привіт, малята. Оль, ну скажи, будь ласочка, ще щось про шоколад. Дуже просто цікаво. Отже, ну, гаразд. Шоколаду приписували здатність виліковувати лихоманку і навіть продовжувати життя. Ого. Утім, ціна на шоколад була настільки високою, що далеко не всі могли собі його дозволити. Дуже шкода. Так, спочатку шоколад вживався тільки в рідкому вигляді, а потім шоколад почали виготовляти у плитках. Mm. А ще пізніше був винайдений новий сорт шоколаду – молочний. Ну, так, шоколад – це справжня насолода для ласунів. Так, так, так. А ми вам бажаємо більше солодощів і енергійності. А я хочу сказати, що не можна занадто багато їсти шоколаду, тому що це також може і нашкодити вашому здоров'ю. Будьте мудрими, друзі! Будьте солодкими, бувайте! Ялода повнить Олю і з'явиться умить. Ялоля світить.